Коли звучить сирена, треба прятатися в тамбур, у підвал, у погреб та бомбосховище. З цією школою мене пов'язує що ти знаєш про війну? Про те, як діти сплять в бомбосховищі. Ти бачиш війну зараз моїми очима. І я не один, таких як я, мільйони. Багатьом вдалося втекти. Але ще більше людей потрапили в пастку. Хліб наш насущий, дай нам на сей день, не прости нам грехи наши, как мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, избави нас от лукавого. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Как ты думаешь, молитва защитила тебя? Да. Він у мене боєць. І він, коли ми виїжджали, виїжджав з абсолютною впевненістю, що він один може знищити 200 російських танків. Коли долітає літак, Росії плавала та впадала. А я думав, що це бахнуло. Добре. Ну, дуже страшно, Николаєв, зараз. Виходили жінки, їх обшукували. В тому числі і мене, везде, навіть там. Це гроза? Ні. Це не гроза. Якщо я десь возле погреба нахожусь, то мені легше швидко в погреб спуститися. А якщо на вулиці, що робити? Падати? Голову закрила, а рот відкрила і жди. Третього розстріляли, цього розстріляли. Тут снаряд розорвало снарядом, розстріляли. Просто і все. Виключно були цивільні люди, жінки, старіки, діти. Все. Дивимося, там театру нема. Да. Розумієте, да, є дві сторони. Є війна. І ми відстоюємо нашу сторону українську, а ви є свідки. Нові для нас слова. Прильот і ответка. Нещодавно прилетів в будинок поряд з нами. Він стояв обгорілий, чорний. Гради, вони як пу-пу-пу-пу, отак один за одним. Я вже не пам'ятаю. Це вже давно було. Світ дуже великий, но ніхто не знайде второго Маріуполя в этой жизни. Ніхто. Я пряталась в подвалі. В принципі, найгірше, що зараз може бути в житті, в світі, це народитися росіянином. Особливо, якщо ти адекватна людина. Страшно. Холодно. Ти їдеш по своїй землі з білим флагом, з білою порваною футболкою, держиш в руках ту футболку, наклейка «Діти». От просто єдинственна мечта, щоб з дітьми піти десь погуляти в парки, як раніше це робили. Такой самый ответ, куда нам ехать, с кучей детей, менять обстановки вечно. А вдруг на Западе тоже начнется война, а потом куда, тоже бежать куда-то, не хочу я пока. Ты можешь вгадать самый хороший момент? Самый хороший, это когда я в перший раз за месяц чистила зубы и дивилася, как горит Урал російський. Це взагалі я сидела. Мені було все одно на ті прильоти, я не знаю, їх стало бо тоді не було, але зашкалювали емоції. Дуже приємно було дивитися. Мені хочеться тобі розказати про наших дітей. Адже чужих дітей не буває. І
всі ми родом з дитинства, всі наші страхи зароджуються саме тоді, коли ми пізнаємо світ. Що ти знаєш про війну?